масштабних пожеж на Луганщині. Про це сьогодні на брифінгу повідомив прем'єр Денис Шмигаль, який перебуває наразі у зоні стихійного лиха. Ну і сьогодні там уперше за 4 місяці пішов дощ. Сьогоднішній день є ще декілька таких вогнищ, де пожежа усувається, працює 5 одиниць повітряної техніки. Це 3 літака ДСНС і 2 вертольоти Державної служби надзвичайних ситуацій. Пожежі локалізовані, населені пункти захищені, розставлені повністю на всіх кромках, на всіх кордонах розставлені відповідні сили. Декілька сотень одиниць наземної техніки працює. На даний момент близько 2600 працівників Державної служби надзвичайних ситуацій, Національної поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, Лісового агентства працюють на те, щоб захистити населені пункти, на те, щоб захистити ліс від тих пожеж, які сьогодні є. Вітер сьогодні вщухнув. Вже менше 10 метрів на секунду. Вчора, ви знаєте, був поривчастий вітер 30 метрів на секунду, що сприяло дуже швидкому, просто миттєвому розповсюдженню вогню. Це ускладнювало боротьбу станом на вчора, із-за того такі великі площі постраждали. Сума коштів з резервного фонду держави буде виділена безпосередньо, як тільки збитки буде змога підрахувати. 300 тисяч гривень на зруйнований, спалений повністю будинок. 200 тисяч гривень – це виплата родинам людей, які загинули внаслідок пожежі. 50 тисяч гривень – це якщо будинок частково зруйнований і постраждав. 20 тисяч гривень, якщо постраждало господарство, є втрати на родину, держава готова виплачувати. Також область готова виплачувати зі свого резервного фонду кошти. Крім того, як заявив прем'єр, Держлісагентство має негайно розробити і затвердити стратегію боротьби з лісовими пожежами. Нагадаю, від вогню також постраждав КПВВ у Станиці Луганській. Один модуль вигорів повністю, але значних втрат інфраструктури немає, запевнив прем'єр і пообіцяв, що роботу пункту пропуску відновлять за добу. Щодо причин пожеж, повідомив Шмигаль, порушили 10 кримінальних справ. Серед версій – підпали, злочинна діяльність, наслідки сильного вітру. Напередодні президент Зеленський заявив, що не пов'язує пожежі на Луганщині з обстрілами проросійських терористів. Між тим, Юрій Золкін, голова Станично-Луганської райдержадміністрації, в етері 4-го повідомив, що джерелом пожеж, які виникли біля лінії розмежування, могли стати дії ворога. Я вважаю, що ймовірно того, що вогонь мог виникнути в результаті або дій диверсійних груп, або посування якихось боєприпасів, або щось інше. Що стосується виникнення пожежі безпосередньо близькості до КПВВ, то минулої ночі був обстріл. Дмитро Снігирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». День добрий вам, пане Дмитре. День добрий. Ну, от, якщо я не помиляюся, ви ж з Луганщини, так? Так. Оце важливо поточнити, тому що для особливо глядачів, які не місцеві, для розуміння того, що могло дійсно стати причиною. Як думаєте, чому Зеленський заявляє, що навряд чи це не пов'язує, принаймні, з обстрілами? Яка там ситуація? А от від пана Золкіна ми чуємо зворотнє. То у чому може бути, на вашу думку, причина займань? Чи дійсно суха погода плюс вітер? Ну, я поясню. Власне, перша реакція з боку штабу операції об'єднаних сил була те, що наслідок причиною масових лісових пожеж на Луганщині стало обстріл позицій бойовиків. Чому ця інформація не витримує критики, я поясню. Власне, ті населені пункти, мається на увазі поблизу міста Сєвєродонецьк, які вигоріли вщент, а це Мітьолкіна, Сиротина, знаходяться від лінії розмежування на відстані мінімум 40 кілометрів. Тобто не про яке застосування трасуючих пуль не йде мова. Це критична відстань. Критична навіть для швольної артилерії калібром більше 120 міліметрів, навіть для систем реактивного залпового вогню «Град». Тим більше не витримує критика інформація Державної служби надзвичайних ситуацій про те, що була локалізована пожежа поблизу селища Половинки Нашкрабельського району, і наслідок і причиною згоряння були так само обстріли з боку незаконних збройних формувань. Так от відстань
від половинки на до лінії розмежування 120 кілометрів. Тому тут питання, власне, до поінформованості і Державної служби надзвичайних ситуацій, і, відповідно, тих структур, які дезінформували президента України і вищі посадові особи щодо реальних причин масових пожеж на Луганщині. Власне, я хотів би нагадати, що перші пожежі виникли ще в липні цього року. Потім були в вересні. І от наразі ми в жовтні маємо вже третій такий прецедент у вигляді 13 тисяч гектар згорілого лісу. І тут показовим моментом є те, що липневі пожежі правоохоронні органи досі не розслідували. Сьогодні було включення прес-офіцера Національної поліції Луганської області, яка дала інформацію про те, що досі не проведено, тобто немає, не встановлені причини возгоряння. Уявіть собі, 3 місяці пройшло, ми досі не з'ясували причини попередніх пожеж, які знищили, власне, ліса площею 5 тисяч гектар. Внаслідок цього держава понесла збитки у фантастичну суму 450 мільйонів гривень. Тепер щодо можливих причин возгорянь. Називається висока температура і, відповідно, вітер силою більше 20 метрів на секунду. Ну, як мені здається, основна причина – це все ж таки підпали з метою приховати масові несанкціоновані вирубки лісу, які відбуваються на території Луганської області. Свого часу ми оприлюднювали інформацію щодо цих вирубок. У 2020 році ДБР підтвердило інформацію правої справи, оголосивши підозру очільникам лісогосподарств Луганської області. Але для цього, для підтвердження факту масових вирубок, правоохоронним органам чомусь знадобилося аж цілих 3 роки. Менше з тим. Ще питання щодо, власне, ну, скажімо, причин, можливих причин. Непрофесіоналізм, некомпетентність як керівників військово-цивільної адміністрації Луганської області, так, відповідно, і Державної служби надзвичайних ситуацій. Все, то маючи прецедент всіх пожеж в липні місяці, за 3 місяці не було зроблено жодних висновків, не був відпрацьований алгоритм дій під час надзвичайної ситуації, що і призвело до подібних і чисельних жертв серед цивільного населення, і головне – втрати лісогосподарством значної площини, власне, лісових насаджень. Я маю на увазі, що потрібно перше піднімати питання персональної відповідальності очільника Луганської військово-цивільної адміністрації, який 30 вересня станом на 16:00 прозвітував, що ситуація в області з лісовими пожежами знаходиться під контролем, а тоді станом на 16:00 горіло лише 85 гектарів лісів. А вже 1 жовтня пожежі охопили площу близько 10 тисяч гектар. Отак от станом на 16:00 30 вересня було задіяно лише близько 100 одиниць техніки і не більше 200 людей. У мене запитання, якщо йдеться про масовий характер підпалів, а на той час вже була інформація про те, що на території області є 85 очагів возгоряння, то знов-таки спростовує інформація про власне дії незаконних збройних формувань, то чому не була локалізована ці пожежі? У мене просто уточнення, пане Дмитре, а всього лише 3 хвилинки. От дивіться, ви зазначаєте, що про підпали, так? Ймовірність все ж таки бажання приховати вирубку масово лісів. Невже після все ж таки пожеж не видно, що є просто зрізані пеньки? Ну, тобто слідство може й далі тривати. І хто от відповідальний, поточніть, за ось це проведення слідства? Тобто до кого апелювати? Щоб і громадяни розуміли, да, якщо ДБР має відповідати, власне, чому і Національна поліція, чому з липня місяця немає висновків щодо попередніх пожеж? Мається на увазі і липневих, і вересневих. Тоді, я нагадаю, в липні було знищено 5 тисяч гектар, в вересні 1000 гектар. 6 тисяч гектар – це збитки приблизно, ну, якщо рахувати, приблизно 600 мільйонів гривень. Так, і хіба, я ж кажу, не видно, що зрізане дерево, і потім по ньому пройшлася пожежа? Вже так вщент вимирає? Звичайно. Прошу...
Так, тут зрозуміла теж ваша позиція. І ще і для... плюс я додам, так, для так. чого взагалі дають такі цифри? Після, власне, того, як буде виокремлена площа пожеж, проводяться так звані санітарні вирубки і рекультиваційні роботи. Це, якщо рахувати збитки липневі 5 тисяч гектар, це 450 мільйонів, то наразі вигоріло 13 тисяч гектар, то це 1,5 мільярда збитків. 1,5 мільярда хтось за робить на вирубці згорілого лісу. От для розуміння, чи яка порука, так, чому не розслідується, чи не видно і так далі. Дякую, що це поточнили. І ще, ви кажете, що все ж таки надто велика відстань, так, нема чого на ворога, як то кажуть, кивати. Але, дивіться, в ОДА зазначали, що для залучення авіації підтверджували режим тиші. Для чого, якщо ви кажете, що відстань велика? І як це взагалі технічно відбувається? Їм туди дзвонять, смски відправляють. Ну, це я вже так скептично до цього ставлюсь. Але, тим не менше, як це все відбувається і чому довелося затребувати режим тиші, щоб підняти авіацію для гасіння вогню? Ну, власне, тут, знов-таки, якщо ми подивимося на повідомлення, пожежа рухається в напрямку, власне, лінії розмежування, а не в зворотньому боці. До речі, станом на 10-ту ранку було надано дозвіл на використання авіації, власне, в рамках ОБСЄ, тобто в рамках тристоронньої контактної групи. І в мене, знов-таки, запитання, якщо наразі дали дозвіл на використання авіації, чому ця сама практика не була використана під час липневих і вересневих подій, коли дали можливість пожежі перекинутися на такі значні площі. Це тоді, я наскільки запитання. Пам'ятаю, не давали дозволу. Не, тобто, ну, там ніхто, я так режиму, розумію, це не питав того було. Дозволу. Так, це те, що влітку було. Ну і тут варто нагадати, залучено 2557 людей до гасіння, 264 одиниць техніки. Це до вашого коментаря, пане Снігурєве, що непрофесійність, мало засобів і так далі. Це мається на увазі, залучені вони наразі, а станом на 30 вересня було залучено не більше 200 чоловік і 40 одиниць техніки, відповідно, як ЗСУ, так і Державної служби надзвичайних ситуацій і безпосередньо лісовий господар. Це офіційні дані. Тобто йдеться про те, що пожежі можна було локалізувати за наявності техніки людей, але дивним чином вони не були локалізовані. Спасибі вам велике, Дмитро Снігирьов, голова громадської ініціативи «Право справа» був із нами на зв'язку. Далі передаємо слово новинам.